Привіт всім! З вами портал «Музикант Укр» та експерт Дмитро Кирічок. Дмитро Кирічок. Досьє. Концертний звукорежисер от Вінта. Концертний звукорежисер Тартак, Гайдамаки, Ролікс, Фіолет. Постійна співпраця з зірками українського шоу-бізнесу. Басист гуртів Гайдамаки, Фіолет. Басист Віктора Павліка. Композитор, саунд-продюсер. Власник студії «Кейрек». Експерт, музикант Укр. Сьогодні ми оглянемо піпітр BP1EXN від бренду «Безпеко». Завдяки телескопічній стійці даний тримач для нот має можливість регулювання висоти. Також присутнє регулювання нахилу та повороту. Дана модель піпітра йде в комплекті з ось таким от чехлом. Дуже зручно використовувати для гастролей і подорожей. Виготовлений зі сталі з допомогою високоякісного лакофарбового покриття. Висота від 55 до 120 см. Вага 1,2 кг. Колір чорний. В комплекті йде якісний чехол. Сьогодні ми познайомилися з піпітром BP1EXN від фірми «Безпека». Придбати його можна за посиланням в описі до цього відео. Ставимо лайк, робимо репост. До зустрічі!